Звати мене Анна, прізвище моє Атаян. Народилася я у Львові, закінчила Львівський інститут прикладного декоративного мистецтва, кафедру художнього скла. По спеціальності я художник-вітражист. Але з 2000 року я займаюся гарячим батіком, потім живописом і лівкасом. І лівкас, і гарячий батік – складні техніки. Ніби я не зустрічала нікого, хто би працював в тих техніках, як я. На цій виставці представлені і батік, і живопис. Сама хорватська природа, море, сонце спонукають малювати пляж, море. Такого кольору моря я ніколи ніде не бачила. Тому в мене роботи присвячені хорватському морю і красивим жінкам на пляжі. Я зазвичай, в мене тенденція к фігуративу. Я малюю жіночі фігури, плюс мені подобається епоха арт-деко. Тому тут кілька робіт присвячені саме епохі арт-деко. А саме Соні Делоне, відомій українській художниці єврейського походження, яка була дуже відома у Франції на початку ХХ століття. І тут же ж є батік, це гарячий батік, зроблений в 19-му році з виставки «Втеча з Едему», яка проходила у Львові і в Києві в 19-му році. Зараз я готуюся до виставки у Львові і в Києві, які відбудуться в листопаді і в січні 24-го року. Мені сподобалася гостинність хорватів, і дуже добре нас приймали, і погода нам сприяла, і спонукала до творчості. Інспірує море, сонце. Я другий раз на морському пленері. Перший був 13 років тому і теж в Хорватії. В Хорватії в місті Ровень. І там теж нас дуже добре приймали. Запам'яталося тільки хороше, знову ж таки море, архітектура, привітні люди. І тут ми не розчаровані, а навпаки. І я сподіваюся, що і наші роботи сподобаються хорватам і не тільки. І що нас запросять ще не раз, ми з радістю приїдемо. Я хотіла би, щоб дружба наша, українсько-хорватська, процвітала і була завжди, щоб нічого, не дай Бог, не захмарило наші дружні відносини, на які ми дуже розраховуємо, тим більше зараз в нашій складній ситуації. Так що дякую вам, хвала.